практично ще й не було літа, а ми вже маємо з початку року 13 чоловік. 13 людей, які потонули. Це тільки взяти 10-го числа, це в Кременецькому районі людина на хуторі потонула. Не знаю, з якої причини нас і не визивали туди, а визвали пожежники, вони там відкачали десь. Громадянин сам собі зробив ставок, який там ставок, щоб вони половину ставка викачали насосами води і достали, підняли труп людини 57-го року народження. 18 червня у ставку села Мухавка Чортківського району втопився 57-річний чоловік. Аби відпочинок біля води не закінчився трагічно, рятувальники вкотре закликають людей дотримуватись правил. Не заходити у воду нетверезим, не стрибати у водойму. Якщо глибина та стан дна невідомі, не організовувати у воді ігри, пов'язані з пірнанням та обмеженням рухів. Не залишати у воді дітей без нагляду дорослих, не купатися в непристосованих для цього місцях. Я хотів би звернутися як до дорослих, до батьків, дітей. Не купайтеся хаотично в невідведених місцях. Не купайтеся в тих місцях, де немає людей. Купайтеся в тих місцях, де можливо, де можна, де перевірено, де ми знаємо дно, де знаємо підводний рельєф. На Тернопільщині є 7 рятувальних станцій. В Тернополі, Ланівцях, Борщеві, Гусятині, Заліщиках, Чорткові і Бережанах. Проте єдиним паспортизованим місцем для відпочинку залишається дальній пляж на Тернопільському ставі. Ми би хотіли все-таки звернутися в першу чергу. Це до органів місцевого самоврядування. Шановні, в області знаходиться близько 1000 ставків і озер, 26 водосховищ. Виконайте елементарні правила, ви не порушите ні чинного законодавства, ні бюджетного законодавства. Там чітко сказано, що ви повинні відводити місця масового відпочинку населення. Заставте цих орендарів, які в договорах не вказано, що вони мають обслуговувати ці місця масового відпочинку, що вони повинні їх охороняти. І це практично все зробити ми можемо мати 7 паспортизованих пляжів там, де є охорона.